Моя вранішня кава. А що нам сьогоднішній день приготував, друзі? Сьогодні 2 січня, п'ятниця, і мій неймовірний календар передбачень. Дивимося. Насолоджуйтеся домашнім затишком. Робочі задачі вас ще наздоженуть. А такі теплі сімейні дні треба цінувати та затримувати якомога довше. Згодна. Згодна. Потім отак беру і відриваю. Ну, у мене весь день поки що буде на 2 число ця інформація. І потім вранці 3 числа я відриваю і вже читаю на 3 число. Зараз буду пити свою каву вранішню. І потім поговоримо, тому що вже прийшли коментарі такого, знаєте, змісту. Ну, треба відповісти. Треба на цей коментар дати відповідь. Причому такий коментар, він же не єдиний. А це прямо уособлення цих всіх отаких хейтерів. Тому треба послухати все-таки нам з вами і повчитися, як не треба коментувати українських блогерів. Так от, продовжуючи цей наш влог, привіт. новорічний, уже з 1 січня вас всіх, хочемо зупинитися на коментарі одному єдиному. Всім вдячні за коментарі на попереднє відео. Скоро сідаємо за стіл. Там дуже багато коментів, і це коменти привітання. Ми вам дуже вдячні, друзі. Але із Америки там є коменти, із Ізраїля, з усіх моїх країн, тих глядачів, які мене дивляться. Ну так от, є комент, я так зрозуміла, що це глядачка з Германії. Вона пише російською мовою, а ми знаємо, що руський мір процвітає у Германії. От, так от людина пише от такий коментар, слухайте. Алевтина Моносова. А что, страна должна знать своих героев. Сколько всего классного, доброго, вкусного у вас так замечательно. Я покажу своим немецким коллегам, кто платят огромные налоги, с которых вы защищаетесь. Най позавидуют. Тобто вона знає, що в українській мові є таке слово «най», «хай», і вона, значить, бравірує тим, що вона знає це українське слово. Колись, а вона пише постійний хейт у мене під відео, під будь-якими, що Єгипет, що не Єгипет, що Україна. І там глядачі писали, це бот, не звертайте увагу. Ні, друзі, Алевтина Моносова – це не бот. Це реальна людина, вона із Германії, і я так розумію, вона сторонниця руського міра. Ви знаєте, що вона дивиться одну блогериню з України, і там вона пише одні похвальби. Я інколи заходжу на блогерів, читаю тільки коменти, я не дивлюсь відео. Так от я просто знаю, де який коментатор знаходиться. Алевтина Моносова – це її глядачка. Ну, а у нас на каналі ж нема тотальної економії. У нас нормальне життя. Ми показуємо життя працюючого трудівника в Україні. Хочемо з Колею зупинитися детально на її коменті. Ось вона пише. Хай, значить, мої колеги увидят, куда идут деньги, которые мы посылаем, чтобы вы защищались. Значить, Алевтина Моносова і та інші отакі подібні глядачі. У нас і українці є такі, які таке пишуть. Що я хочу сказати вам? Щоб мати рівень життя отакої сім'ї, як наша, у нас середня сім'я в Україні, щоб мати такий рівень життя, треба працювати. Ви, Алевтина Моносова, дивитесь той канал, там люди не працюють, там пенсіонери.
Вони економлять, да. Там тотальна економія йде. Але не вірте всьому, що Так, там показується. так. Ну, люди добрі, ну ви мене вже допекли. Я не хотіла переходити на інші канали. Боже упасі. Ну навіщо ви, Алевтина Моносова, приходите на мій канал і починаєте писати гадості? От дивіться. Взагалі не зрозуміло, що Руський мір робить на нашому каналі. Не От що зрозуміло. він тут робить? Кока-кола. Ваше Що здоров'я. він тут робить, Руський мір, на нашому каналі? Ми не пропагуємо Руський мір, ми проти цього. Да. І так далі. Що ви тут, шановна, робите? Це по-перше. По-друге, не рахуйте наші гроші. Ми працюємо. Навіть коли і на те, що ви кажете, що налоги ви платите, з яких нам поміч іде, нам государство, держава платить заробітну плату, ми платимо теж налоги, і за цю заробітну плату ми живемо. І купуємо все, що нам потрібно. Так, так. Розумієте? Мандруємо, не економимо, Так. І не ще... підшиваємо собі штани і так далі. Ну, Так. викидаємо, купуємо нові. Все правильно. Ми викидаємо, Ось і купуємо все. нові штани. А Алевтина Моносова, просто от дивіться. От у мене вираховується налог 5 тисяч гривень з моєї заробітної плати щомісяця. Також у мене вираховується налог на Збройні Сили України біля 2 тисяч гривень щомісячно. Крім цього, ми ще дополнительно платимо. Ще донати платимо. Алевтина Моносова, Ми дуже вдячні їм. Так. Я більше ніж впевнена, що тих людей, які ви дивитесь, інших українців, вони не платять на Збройні Сили, не донатять. Вони навіть українською мовою не спілкуються і не вміють, і категорично проти України. Ви знаєте, скільки людей в Києві, і таких блогерів в Києві, які проти України, вони за руський мір, вони ностальгують по СССР. Так. Вони ностальгують. Ведуть канали російською мовою. Так. Заводять... Вам туди, Да, не вам сюди. туди, вам не сюди. Так. Ви трішечки не на той канал попали. Трошки ви попутали. Одна із киянок зараз завела канал російською мовою. Ви можете собі уявити? На що людина сподівається? Я розумію, що ви чекаєте і ви, ждуни, скажімо так. В народі це називається ждуни. Але вибачте, чому їхні коментатори тут у мене на каналі? Я зробила все, щоб у мене не було їхнього коментатора. І от дивіться, їхнього я маю на увазі ту державу. Оту. От, щоб не було тут їх у мене на каналі, розумієте? Але вони з'явилися, там і боти були, і реальні люди. На оцьому крайньому відео, там, де я розказую про останні атаки на Київ. Отам вони з'явилися. Несподівано, у мене на каналі їх давним-давно вже не було таких коментаторів. І тут раптом Алевтина Моносова прямо на Новий рік подарочок Аріні Київській зробила. Ми не звертаємо увагу на ці подаруночки. Ви перейшлете наше відео. Да. Ви краще перейшліть відео з кладовищ наших героїв, які захищають Україну, захищають всю Європу. Ви повинні бути вдячні Україні за те, що вона стоїть за себе і за всю Європу. А ви кажете, що ви перейшлете, що за ті донати, що ви нам ніби посилаєте, європейські донати, то ми купляємо собі мартіні, червону ікру, червону рибу. Ні, це наша заробітня плата. Розумієте? От пошліть кладовище, знайдіть, загугліть в Ютубі, де завгодно. Море загиблих героїв України, які стоять за Європу. І мені було дуже цікаво, якби не Україна, що б робила Європа з Путіним. І в тому числі ваша Германія. І ваша Германія в першу чергу. Тому що в Германії дуже Росію полюбляють. І я ще хочу сказати. Коля дуже емоційно, ви таким емоційним його рідко бачите. Я не можу. Ви рідко бачите на каналі Колю таким емоційним. Але його цей коментар просто збісив. Насамперед, оце, що ми зараз записуємо, це Коліна проекція на мене. Я не хотіла це записувати. А Коля каже, я не можу, я повинен сказати в ефірі. Що за фігня, блін?
Люди добрі, і ще хочу сказати, ми бачили нещодавно репортаж в Ютубі про німецьку молодь. Вони вийшли з плакатами проти війни, і там у них інтерв'ю брали. І вони сказали, ми воювати не будемо. Ми не хочемо, щоб нас посилали на війну. Ми не будемо боронити країну. Ми краще здамося Путіну. Так, і отак будемо і жити. сказали. Все. Ви розумієте, ви загугліть, подивіться, друзі, Європа не буде воювати за свої країни. Ні. Це ми тут стоїмо. До речі, коли ми були в Польщі, ми 2 місяці прожили. Нас, знову ж За таки... весь цей період війни ми ні копійки з цих донатів не отримали. Ні допомоги ніякої матеріальної, нічого. Навіть коли були ми в Польщі, я працював з першого дня. 3 березня ми прилетіли 2022 року з Дубаю. А 7-го я вже влаштувався на роботу і працював. От 2 місяці, поки ми там були, я працював ці 2 місяці. Так. І за ці гроші ми жили. Так. Ми жили, харчувалися самостійно і так далі. Купляли собі одяг, всі необхідні речі. Так. Ні копійки нам Польща не заплатила. Ні. Ні копійки. Значить, Коля оформив песель, і Коля працював на будівництві. Коля за 2 місяці він похудав на 12 кілограмів у Польщі. На 12 кілограмів. Його обличчя перетворилося на суцільні зморшки. Перегляньте те відео, коли ми поверталися з Польщі. Я його не впізнала, Да. свого Колю. І коли я його вже відкормила, відгодувала в Києві, це стала звичайна людина, Коля. А в Польщі він був іншим. Він вставав о 5 годині ранку і йшов на роботу. І повертався о 5 годині вечора. Навіть вихідні дні, субота, неділя, вихідний день. Коли всі поляки, їх не загониш працювати ніколи. А працювати потрібно. То місцеві керівники просили, там ще декілька українців було, вони просили нас працювати, і ми працювали. Там, звичайно, заробітна плата за годину вища йде, але поляки навіть від цього відмовлялися. Їм не потрібна ця вища заробітня І плата. в той день, коли Їм був потрібно вихідний... відпочивати. У них Так. законний вихідний, Так. до побачення. І в той день, коли був вихідний, працювали тільки українці. Так. На цьому підприємстві. Так. І Коля в тому числі, Так. в суботу, в неділю. Чому ж ми по Польщі не мандрували? Я вам говорила в одному із відео Тому що я тодішнього. працював 2 місяці. Ми не мандрували, ми б могли, живучи 2 місяці в Польщі, ми б могли побувати в інших містах в Польщі. Да? Ми б могли подорожувати по Польщі. Така можливість начебто. Да? Але ми працювали. Я працювала дистанційно, як учитель України. У мене були всі уроки по розкладу. І в мене було 2 дні вихідні, субота і неділя. У Колі не було взагалі вихідних. І ми підлаштовувалися під нашого тата. Ми з Мар'яною самі. Єдине, куди виїздили, це в торгівельні центри у Варшаві. Все, ми навіть по Варшаві з Мар'яною. Раза 3 в неділю кудись виїжджали, раза 3, я пам'ятаю, виїжджали. Виїжджали, раза 3 буквально. Треба буде повставляти ті кадри. Є плейлист по Польщі. Подивіться, як ми там жили. Ми не є типовими українцями. Ми не отримували утримання держави на себе. Польща нас не утримувала. Ми б могли переїхати в Германію, там на пособі жити. Ми не переїхали. І ми жили в Польщі і працювали. Люди добрі, це одиниці українців так себе поводять. Всі інші їдуть спеціально на пособія. І живуть там на пособі. Це зараз все, що ми говоримо, це вже накипіло. В Україні, прийшов Новий рік, свято закінчилося. Ми свята всі відгуляли. Різдво, Новий рік. Тепер починається звичайне життя. І це життя не райдужне. Це життя воєнної країни. Країни у війні. Хто у мене на каналі, той бачить. Я показую, я нічого не... Як інша, ота блогерка, Алівтіна Моносова. Алівтіна Моносова, я хотів би подивитись, як би ви жили, в яких умовах, і що б ви тоді сказали, коли б на вас летіли ракети, ракети, шахеди над домом летіли. Ви бачили в наших відео, що відбувається. Так. От що б ви тоді сказали? Покажіть оці кадри.
Покажіть всі кадри. Покажіть мої відео. А не наші столи ви покажете. Да. Да. Наші відео Да. покажіть повністю. Покажіть ще в Германії, Да. там, де я показую, як на нас летить. Ми О. це все фіксуємо, Так. і в відео в наших Так. це все Оце є. покажіть. У той блогерші, що ви її дивитесь і її розхвалюєте. Ніколи У неї такого. немає. Вона цього. навіть слово війна ніколи не озвучила. Вона не розумієте? каже. Зачем? Вона не каже, бо Всьо. вона боїться, що Ютуб Конечно. там щось їй. Да. У неї ж багато підписників. Про Розумієте? що це кажеться? Що це ж дуни? Це ж дуни. Да. Отам, де Києві їх повно. Отам, де повно. звучить російська мова, а російська мова в Києві дуже повально звучить скрізь. От там, ну, люди добрі. От що треба показувати. Це одиниці людей російськомовних, одиниці. Вони справді за Україну. От як я вела канал російською мовою. Але я ніколи не ховала свою позицію. А я ж вела канал російською мовою. Розумієте? А потім мені просто остогидло це. Мені просто це остогидло. Якщо вам ні, пишіть коментарі. Друзі, ну що, а ми хочемо все-таки на позитивній ноті закінчити це відео. Ну, Коля сьогодні... Алівтіна Моносова, ви мого чоловіка сьогодні з ніг на вуха поставили. Оцей сюжет, це завдяки йому написано. Бо він сказав, все, я не можу, я не промовчу. Я не буду мовчати. Допивай Кока-Колу. Доза ортофосфорної кислоти. Да? А що, там є... Да. А що, це Да. погано, да? Ну, це шкідлива речовина. Так. Консервант такий, так. Ладно. Ми цю Кока-Колу Кока-Кола. п'ємо один раз там Да. на якесь свято вип'ємо, і ми про неї Пусть забуваємо. Росія завідує. Да. У нас є Кока-Кола, Да. Фанти. і так Ну, далі. а вони ж, ну, да. Ну, друзі, все, от підведемо вже лінію і крапку під цим всім. Дякуємо за увагу. Муа-муа. Цілую вас. Цілую, мої дорогі, обнімаю, всіх вас люблю. Будьте на каналі, бо скоро у нас з Колею мандрівка. І там ви вже не Наступна почуєте. подорож. Так. Не почуєте від нас отакого всякого. Там буде релакс, відпочинок, позитивні емоції і все саме найкраще. Дай Бог вам здоров'я. Ходіть здорові. На все добре.